Дякую за це. Служу українському народу. Дякую. Ігор, дякую за службу. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Вітаю. Дякую за службу. Вітаю вас. Служу українському. Денис, дякую за службу. Вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Пан полковник, вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую.